Колеги, вітання. Що стосується фунгіцидного захисту. Первинно, що господарства зазвичай будуть робити, це вносити продукти на основі карбендазиму. Що стосується його ефективності, я не можу ні підтвердити, ні спростувати, однак ця практика існує, вона має місце. Я глибоко переконаний, що найкращим захистом в цей період дуже часто у нас виступає сонце і вітер, які зазвичай це все висушують і не дають можливості, ті ж самі сірі гнилі, яка може уражувати наші рослини, продовжувати свій період активного розвитку на цих рослинах. Що можу ще сказати про це? В Німеччині, зокрема, ступінь довіри до цієї діючої речовини з роком в рік стає все нижче і нижче. І за останні буквально плюс-мінус 10 років довіра до цього препарату падає і вже підтверджується в їхніх дослідженнях, що ефективність не є такою, якою хотіли б фермери. Що стосується альтернативних рішень, то в Німеччині таким рішенням виступає боскаліт. Є там продукт, який називається ефілор, який поєднує в собі дві діючих речовини – метконазол та боскаліт. В Україні є боскаліт – це продукт, діюча речовина, яка знаходиться в препараті Піктор. Однак у нас немає реєстрації для впровадження цього препарату і рекомендацій цього продукту саме в цю фазу. Використовується боскаліт буквально в межах 200 мл на гектар. Однак ми живемо в Україні, і тому карбендазим. Що стосується подальших дій на такому масиві. Зауважу, що враховуючи ступінь поширення хвороб, пізнє відновлення вегетації, значну увагу треба приділити все-таки не просто розрегуляторам, а класним, ефективним фунгіцидам з розрегулюючою дією. І таким продуктом в компанії БАСК є Альтерно. Використання такого продукту, класного продукту, як Альтерно, допоможе вам якнайкраще захистити ваші масиви, убезпечити від поширення тих наявних хвороб, які здатні контролювати цей фунгіцид. Звичайно, тіфульоз, там прояви фузаріозного ураження листків рослин, ну, жоден продукт не зможе вже контролювати. Як кажуть в народі, святий Боже не допоможе. Тому давайте про це вже забудемо і будемо впливати на ті чинники, на ті процеси, які ми здатні з вами контролювати. А це саме розвиток сірої гнилі, розвиток фомозу, якщо він там має бути, має місце бути. Воно складається з двох діючих речовин. Одна з них – метконазол, добре вам відомий по карамбі та карамбі-турбо, а також піраклостробін. Метконазол захищає, лікує, забезпечує розрегулюючий ефект на рослини ріпаку. Піраклостробін захищає і стимулює. Має прямий вплив на фермент нітрат редуктаза, за рахунок чого ми можемо досягти більш якісного використання азоту, особливо нітратної форми цього азоту, більш швидше його перетворення в рослині, включення його якраз в білкові структури. Тим самим будемо пришвидшувати формування бічних пагонів та інших органів рослини, зокрема бутонів і таке інше. Ми будемо напряму впливати на формування рослини. На сьогоднішній день в Німеччині чітко прослідковується тренд до використання стробілурін-вмісних продуктів на ранньовесняний період посіва ріпаку. Тому Альтерно є прекрасною альтернативою для цього, що доказано було в багатьох дослідженнях і реальних виробничих масивах. Піраклостробін, саме екстробілурін, також ефективно бореться з сірою гнилью, яка на цьому полі присутня. Іншим продуктом, який би можна було вам запропонувати, стане карамба-турбо. Звичайно, цей препарат буде більш актуальним для добре розвинутих потужних масивів ріпаку, які мало ушкоджені, не перерослі, оптимально розвинуті. Там доцільно буде використовувати дійсно карамба-турбо. Але все ж звертаю вашу увагу, щоб ви подивилися на фунгіцид Альтерно. Сильна розрегуляція в багатьох випадках вам зараз не потрібна. Вам треба
все зробити для того, щоб рослини якісно відновилися і якісно почали розвивати вегетативну масу. Зараз, як я вам показав, значна маса рослин втратила велику частину листя. Це по-своєму і добре, не дивлячись на те, що поле в такому стані безпосередньо, тому що значна частина сплячих бруньок або пагонів, які вже утворилися з осені, піддається прямому впливу сонячного випромінювання. Ці всі моменти будуть позитивно впливати на розвиток цих бічних пагонів. Саме доступ світла, зменшена конкуренція зі старим листям буде сприяти тому, що бічні пагони у нас будуть більш активно відновлюватися. Тим більше, зараз прогнозується досить потужне наростання температур. Вже до четверга наступного тижня у нас прогнозується, що температура зросте 15-16, за іншими даними навіть до 20 градусів тепла. Тому звертайте на це увагу. Коли робити? Коли вносити чи карамба турбо, чи альтерно? Всім відомо, що класична рекомендація для використання цих продуктів – це 20-25 сантиметрів, тобто початок стеблування ріпаку. Однак, за таких умов, про які ми вже з вами сказали, швидке наростання температур, можливо, перечасне витягування стебла, обмежений період вегетації порівняно з останніми двома роками, до яких ми звикли, до так званих зелених зим, або, як їх ще можуть називати, німецькими зимами, європейськими зимами, ми вже втратили дорогоцінний час. І тому моя рекомендація – почати обробляти масиви трошки раніше, десь за висоти 15, можливо, до 20 сантиметрів. Трохи раніше, я думаю, для багатьох це не стане проблемою. Ви можете зробити і повторну обробку. Вона може бути проведена приблизно десь за 10, максимум до 14 днів. Вона не буде вимагати у вас додаткового проходу трактора, що я маю на увазі. В будь-якому випадку, до початку цвітіння, в боротьбі з шкідниками, ми проводимо дві, а то й три інсектицидних обробітки. І тому ці обробітки ви можете поєднувати з тими самими інсектицидами на основі перитроїдів чи системників, таких як хлорнікотиноїди. Норми препаратів, я ще раз наголошую, вони будуть індивідуальними. Хоча я схиляюсь до того, щоб господарства вносили дробно ці продукти, чи альтерно, чи карамба турбо, чи будь-який інший продукт, яке господарство обирає, дробні внесення, вони, скажімо так, більш м'яко працюють на рослину. Не треба давати зразу всю норму, там дуже часто господарства обирають такі великі норми, як там 900 мл. Літра 200 препаратів, плани ставляють продуктів. Це класно. Але давайте подивимося, які ріпаки у нас зараз є. Генерація старих ріпаків, які сягали висоту там 1,80 м, 1,90 м, вони практично зникла. Плюс до того ж, умови не сприяють розвитку цих ріпаків, щоб вони набули такої потужної маси. Основне наше завдання – це все-таки правильно сформувати рослину, надати їй правильні архітектоніки, забезпечити формування бічних пагонів, забезпечити рівномірність цвітіння. І саме дробне внесення дозволяє вам якнайкраще впливати на ці моменти. Що я маю на увазі? Перше внесення, як я вже сказав, ви проводите за висоти 15, там, максимум до 20, а все-таки 15 сантиметрів, даєте рослині піднятись, розвинутись, і потім повторно вносите наступну частину продукту, який ви запланували. І висота рослин при цьому може вже сягати там, і 40, і 50 сантиметрів. Нічого страшного в цьому нема. Ви будете краще впливати якраз на верхню частину
пагонів, що утворилися, на центральне стебло, що утворилося, сприятимете більш кращому формуванню нижніх пагонів, які будуть старатися підтягнутися. Ви будете вирівнювати загальний масив, який фактично ви отримаєте, якщо можна так сказати, стіл. Не буде у вас таких вискочок, що одні стебла вищі, другі нижчі. Звичайно, така відмінність може дуже часто буває, це гібридна особливість, але в цілому, якщо ви використовуєте високоякісні гібриди, ви отримаєте стіл. Абсолютно рівну поверхню. Цвітіння ріпаку, яке у нас зазвичай повинно тривати 3-4 тижні, дуже часто, в залежності від погодних умов, від пошкоджень, про які ми також можемо з вами згадати, може тривати і 5, і 6 тижнів, що було, зокрема, в минулому році. Та й позаминулому також десь близько 5 тижнів відбувалося цвітіння. Це всі фактори, які не впливають на якість отримання врожаю. Не на якість, а й на величину отримання врожаю. Затягування періоду цвітіння призводить до того, що у нас верхні стручки уже достигають, нижні стручки знаходяться ще зеленими. Як наслідок, втрати при збиранні. Або, те, що я вже говорив, додаткові витрати на гліфосати, деквати і таке інше. При цьому ніхто не гарантує, що врожай буде збережений. Тому що використання додаткових засобів сприяє тому, що і стійкість рослин до розтріскування також знижується. Дякую за увагу, за всіма питаннями, технічними питаннями догляду ріпаку і не тільки. Будь ласка, звертайтесь до мене чи до Федорука Михайла. До нових зустрічей і на ваших полях, і в наших демо-агроцентрах. Пока!